Вітаю вас в ефірі каналу «Кіровоград». Новини день за днем. Мене звати Яна Симонюк. Сьогодні розкажемо про такі події. Президентський візит. Петро Порошенко у Кропивницькому відкрив реконструйовану дитячу обласну лікарню та зустрівся з військовими. Вічна слава героям. Пам'ять про загиблого атовця Руслана Чорноморченка, який загинув на Донеччині у 2014-му, увіковічили, встановивши меморіальну дошку. Сучасність та історія поєднались. У Знам'янському районі провели чудо-фест, присвячений славній історії краю. Далі про це та інше докладніше. Майже 200 мільйонів гривень витратили на реконструкцію дитячої обласної лікарні. На відкриття другого корпусу після реконструкції приїхав президент України Петро Порошенко. Крім лікарні на Кіровоградщині, глава держави відвідав госпіталь для ветеранів війни, одну з військових частин та третій окремий полк спеціального призначення. Там вручив військовослужбовцям відзнаки. Подробиці в сюжеті. Реконструкцію другого корпусу дитячої обласної лікарні розпочали 3 роки тому. Нині усі ремонтні роботи завершили. Втім, необхідно близько місяця, аби забезпечити максимальну стерильність приміщень. В цьому приміщенні залишились ті відділення, які були, крім травматологічного відділення. Ми його перевели в той корпус, а на його місце повернули хірургічне відділення номер 2. На другому поверсі офтальмологічне відділення ЛОР. І на третьому поверсі у нас буде педіатричне відділення, те, яке було в тому старому корпусі, і неврологічне. Чому неврологічне відділення? Тому що в цьому корпусі побудовано 2 ліфта. Нині завершують роботи з монтажу ліфтів. Також тут відкриють фізіотерапевтичне відділення та сенсорну кімнату для особливих дітей. Частину обладнання вже завезли. На відкриття оновленого корпусу приїхав Петро Порошенко. І гроші збирали із Державного фонду регіонального розвитку, значну частину коштів. Дякуємо обласному бюджету, дякуємо бюджету міста, який виділив 10 мільйонів, адміністрації президента, яка організувала фінансування з коштів соціально-економічного розвитку. І більше 200 мільйонів зібрали на будівельні роботи, реконструкцію і закупівлю нового обладнання. Потім глава держави вручив сертифікат на апарат ультразвукової діагностики. В Україні таке обладнання до сьогодні було лише в столиці. Апарат коштує близько 4 мільйонів гривень. Дає можливість отримувати інформацію в 10 разів швидше, ніж звичайний ультразвуковий сканер. Висока якість, яку ми можемо отримати, незалежно від спеціальної підготовки хворого. Новонароджених це важно. До сьогодні на ньому вже обстежили більше сотні дітей. Серед обладнання, яке також закупили у другий корпус, модулі для подачі кисню та апарат, що дає можливість у режимі 3D робити рентген-знімки пацієнтів одразу в хірургічному залі. Петро Порошенко оглянув операційну залу та після того вирушив в обласний госпіталь для ветеранів війни. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем. У Кропивницькому побільшає школярів. 1 вересня за парти сяде майже 24,5 тисячі учнів, а це на 3% більше, ніж торік. В управлінні освіти розповіли, нині в школи міста закуповують підручники. У зв'язку з тим, що останніми роками змінювалась навчальна програма, книги для 4-класників та 9-класників повністю міняють на нові. До 1 вересня, обіцяють освітяни, всі школи будуть з підручниками. А в 25-й школі з початку навчального року стартує експеримент. Тут почнуть працювати за концепцією нової української школи. Ці учителі будуть першопроходцями і вже по їх методикам, по їх апробаціям будуть працювати всі з 1 вересня 2018 року. Їх шкіл в Україні 100. Міська влада створила умови саме для цих першачків. Закуплені нові парти, закуплена оргтехніка для того, щоб в особливих умовах працювали ці дітки. Меморіальну дошку герою-прикордоннику Ростиславу Чорноморченку відкрили у Кропивницькому. Молодший сержант прикордонної служби загинув влітку 2014 року під час мінометного обстрілу пункту Амвросіївка на Донеччині. Йому було 22 роки. Мітинг реквієм у Кропивницькому влаштували з нагоди присвоєння вулиці міста імені героя-прикордонника кавалера ордену за мужність 3-го ступеня Ростислава Чорноморченка. На відкриття меморіальної таблички прийшла майже сотня містян, рідні,
друзі, бойові побратими та керівництво Державної прикордонної служби. Під час мітингу вручили відзнаки президента України за участь в АТО 4 прикордонникам з Кропивницького. З них 3 посмертно. Нагороди отримали їх рідні. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. В той день це на відділі Амбросівка загинуло 3 військовослужбовці і Ростислав. Що ми можемо найбільше зробити для родин, це надати допомогу, піклуватися про них. А для нас це пам'ятати своїх героїв, не забувати. І на прикладі наших героїв виховувати підростаюче покоління. Залізні ігри правоохоронців. Близько 90 представників силових структур області змагались за перемогу у кубку начальника Нацполіції області Сергія Кондрашенка. Перший турнір провели в одній із дисциплін пауерліфтингу «Жиму лежачі». Серед учасників змагань були як майстри спорту України, так і дебютанти таких турнірів. Організатор кубка Сергій Кондрашенко сам професійно займається жимом лежачі. Він – дворазовий чемпіон світу 2012 та 2014 років. На турнірі виступ Упав поза конкурсом і показав свій кращий результат – 215 кілограмів. В абсолютній категорії переміг Геннадій Леонтюк, який вижав 170 кілограмів. Серед кращих у 5 вагових категоріях були і дебютанти. Так, у вазі до 80 кілограмів перше місце посів Андрій Матвієнко з результатом 155 кілограмів. Перший раз на кубок маю бажання виступити для себе в таких змаганнях цікавих. Для себе особисто буде якесь досягнення, я думаю, перше, офіційне. А так взагалі десь в районі 165 кілограм я жму в 80-й категорії. Такі змагання проводяться вперше серед силовиків. Ініціатива була як моя, так і міністерства. Я також, можу сказати, бувший спортсмен, який теж займався пауерліфтингом та маю спортивні звання. Вирішили провести такого рівня, це перші. Ми їх проведемо, подивимося, як все пройде, і, можливо, будемо проводити змагання більш вищого рівня, чемпіонати України, чемпіонати Європи серед силовиків. Поєднання сучасності з історією. У селі Цибулеве Знам'янського району відбувся другий щорічний Чутафест. Свято присвятили народній творчості місцевості і традиціям сучасного українського мистецтва. Провели фестиваль у садибі «Гайдамацька Січ», оздоблений у стилі козацької доби. Як святкували цьогоріч і звідки походить незвична назва свята, дізнавайтесь з наступного сюжету. Чутафест організували на пагорбі, з якого видно навколишні низини і поля. Місце обрали не випадково. Саме в цій місцевості кілька століть тому проживали скіфи. А на початку минулого століття відбувались визвольні бої. Тут недалеко на Черкаська область знаходиться Холодний Яр, атамани Холодного Яра. У нас також визначні тут атамани були і Микола Кібець, і Голік такі. Хлопці, які боролися за незалежність країни, вони були безпосередньо, базувалися в селі Цибульовому. Ідея свята належить місцевому жителю. За допомогою чоловік звернувся до місцевої влади. І минулоріч спільними зусиллями провели перший Чутафест. Назва у заходу не випадкова. Так предки називали місцевість села Цибулеве, адже завдяки тутешнім акустичним особливостям звідси було добре чути наступ бажаних або ж навпаки гостей. Чому Чута? Тому що там стояли застави постійні, городки. Звідсіля чути було вже ось кордон степу, а це вже якраз перші чули, а потім і перші ж приймали на себе якби... ворогів. Свято відбувається на території садиби «Гайдамацька Січ». Її автор ідеї власноруч облаштував разом з дружиною. Я приходила сюди, дивилася, що він починав творити, вирубувати кущі і так далі, прибирати весь непотріб. Я чомусь на це все не звертала уваги, думала, що якось щось там, десь в ньому щось загорілося, я на це все не звертала уваги. Потім вже, як побачила, що трішки щось почало вималювуватися і те, що він розповідав у своїх планах, мене теж зацікавило і так ми з ним почали вдвох втілювати це в життя. Фест облаштували на кількох майданчиках. В низині розмістили атракціони для дітей. У верхній частині стоїть сцена для виконавців, а навколо неї – ядки з крамом, виготовленим власноруч майстрами народного мистецтва з різних міст. Це чисте дерево. Іграшки, вони взагалі нічим не фарбуються. Використається деревина – липа, тополь, ольха, чисті такі. Да? От. Для різьблення використовується липа. Для іграшок таких – коники, півники – це використовується.
містовість Тополь, Ольха. Поряд з невеличкими сувенірами і виставка кованих витворів мистецтва. Тут і металева квітка, і закований у залізні рослини справжній автомобіль, і кінь у натуральну величину. Ним автори пишаються чи не найбільше. Привезли свої ізделя, які на досугі робимо. Автомобіль, карета, підставки для цвітів, підсвічники, підкови, лошадь наша незамінима. Однак головним на Чутафесті все ж є музичне мистецтво. На сцені українські народні пісні виконують колективи з різних районів Кіровоградщини. Є й місцеві. В Знам'янському районі не бачили, не чули і не бачили. Це, мабуть, єдиний фестиваль, такий Чутафест. Дякуємо, що започаткували цей фестиваль і що є можливість показати народну творчість і нашу, і людям. Кілька сотень гостей, що прийшли на фест від свята у захваті. Ми вже чекали, щоб це свято відбулося, бо той рік сказали, що дуже гарно було. Ми прийшли подивитися на власні очі, як це все відбувається. Це дуже приємно і треба таку традицію продовжувати. Тривало свято цілий день. Поряд з традиційними музичними колективами гостей розважали і сучасні виконавці. Організатори говорять, таким чином хотіли показати глядачам різноманіття української культури. Марія Староста, Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем. Наразі це все. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzdnews@ukr.net. А я з вами не прощаюсь. За декілька хвилин ми знову зустрінемось у програмі «Тема дня». Сьогодні говоримо з Ларисою Костенко, начальником управління освіти Кіровоградської міської ради, про наступний навчальний рік. Залишайтесь з нами.